Відбулася одна із щомісячних зустрічей громадської організації районної спілки поляків Києво-Святошинського району, яка буде проводитися в межах діяльності цієї організації. На початку зустрічі ведуча заходу пані Лілія Берешенська запропонувала не в офіційній, а в теплій, дружній клубній атмосфері поділитися враженнями від спілкування з польськими друзями під час їх перебування у родинах вишнівчан. За словами присутніх, всі були задоволені польськими дітьми. Вони показали себе вихованими, поводили себе чемно. Присутні були єдині в тому, що трошки відчувався мовний бар'єр. Проте цей факт не завадив їм все ж спілкуватися і подружитися. Представники родин, згадуючи польських побратимів, відзначили, що були дуже вражені відкритістю, щирістю бургомістра міста Пйонки пана Ромуальда. Пані Лілія додала, що крім того, що він виконує свої повноваження, він ще й навчає дітей бально-спортивним танцям і проводить щорічний бал, на якому, крім професійних танцюристів, беруть участь і аматори – молодь, яку він навчає. Оксана Олексієнко – начальник відділу торгівлі, освіти, молоді, виконкому Вишневої міської ради, депутат Вишневої міської ради, ще раз подякувала представникам родин за їх піклування про гостей, запропонувала озвучити свої побажання та обговорити формат для подальшої співпраці з польськими побратимами. Ми запросили всіх бажаючих. А для чого саме? Ну, для того, щоб поширювати польську мову і культуру. І за планом у нас сьогодні алфавіт. Тобто всі бажаючі, дорослі, діти, хто мали змогу, прийшли і прослухають зараз, навчаться читати польською, вивчать польські літери. Але це один із таких двох нюансів, з яких складається наша сьогоднішня зустріч. Перш за все, прийшли батьки родини вишнівчан, які приймали до себе в гості делегацію поляків нещодавно протягом новорічних різдвяних свят. Зустріч дійсно проходила в дружній, теплій атмосфері. Люди діляться враженнями, будують плани на майбутнє, зокрема співпрацю і поїздки у Польщу. Всі охочі можуть долучитися до нас, будемо повідомляти через Фейсбук, через інші засоби комунікації, коли саме будуть відбуватися такі зустрічі, але орієнтовно наприкінці кожного місяця.